взагалі твої відчуття після новин про успішний контрнаступ взагалі в Харківській області, да? Бо це ж дійсно така велика подія. Так, зазвичай ці шостий місяць наша бригада знаходиться на передовій. І ми зазвичай слідкували дуже обмежено, таке тунельне бачення, слідкували за тим, що відбувається на нашому напрямку, нашому секторі і тільки сусідніх напрямках. І тільки от на початку вересня нашу увагу захопила Харківщина, тому що, я ж кажу, зазвичай, ну, це просто питання нашої там ефективності, нашого там життя і здоров'я, тому ми не слідкували там за міжнародними новинами, а нас цікавив це саме наш напрямок. От. Але коли почалась Харківщина, звісно, всі були на вухах і тримали міцно кулаки за наших хлопців, ми розуміємо, що таке наступ. І наша бригада разом з іншими бригадами тут звільнила 5 населених пунктів на Донеччині за ці місяці. І ми розуміємо добре, що таке наступ, що це втрати, і ефективно вести оборонні дії українці можуть і показали це, показують це от упродовж 8 років. Ми це навчилися, я думаю, робити. Ми точно воювати проти росіян краще, ніж будь-хто на цій планеті, будь-яка армія світу. Ну, українці в цьому аси. І ми знаємо, як вести оборонні дії. Але наступальні дії, ну, нас бентежило, військових експертів бентежило, наскільки ми зможемо пройти так, щоб це було ну, ефективно по-військовому, так, щоб втрати були невеликими. От, тому ми тримали кулаки, ми ніяк не могли допомогти, ми далеко знаходимося, але дуже переживали. І коли звідусіль посипались повідомлення, що росіяни тікають, звісно, це всіх нас підбадьорило. І взагалі зараз таке друге дихання відкрилося. Хоча я ж кажу, ми знаходимося, ну, не прям так дуже далеко, але це не наш найближчий сектор. Але я думаю, зараз по всій лінії фронту у військових, ну, духопідйомні такі новини, відкрилось друге дихання. Клас, це просто супер. Я ще, знаєш, дуже запам'ятала, бо я ж, звичайно, на тебе підписана, да, і там в друзях ми на Фейсбуці активно тебе читаю. Ти дуже доречно писав про якраз, коли відбувалися ці контрнаступальні дії, про те, що важливо пам'ятати ціну цього контрнаступу, да, і насправді, знаєш, твої такі пости, вони були інколи як ковток такого здорового глузду, хоча я розумію, що нам всім хочеться радіти, щодо того, що не треба оці недоречні меми, да, про те, що ми там будемо вже скоро в Москві або там їсти кавуни в Криму. Да. Тобто ти все ж таки провідник такого політики стриманого оптимізму, так, враховуючи ціну цього всього. Юля, от ти сказала, що я амбасадор Збройних сил України. Мені подобається, мене в коментарях називають амбасадор здорового глузду. Оце мені подобається. Значить, тут дійсно таке змішані почуття, так радість крізь сльози, тому що мені дуже різало, коли всі ці меми з кавунами посипались, скоро будемо їсти, значить, знову дешеві кавуни, і це все дуже знецінювало те, що відбувається. Тому що люди ж кладуть свої життя і калічаться не заради дешевих ягід. І тут я розумію, що це, можливо, гумор, але мені це дуже різало, і там моїм побратимам вухо різало. Так, що треба розуміти, що цей контрнаступ – це не змагання футбольних команд, так, коли тобі треба забити гол і ніхто не постраждає. Тут кожна дія вартує дуже дорого. І коли навіть на спокійному напрямку там можуть бути втрати, ми можемо собі уявляти, які втрати під час наступальних дій. Тому тут треба, ну, от стримано, і у нас же у всіх там є друзі в тих бригадах, які на Харківщині. У когось є родичі. У когось є родичі, саме були на окупованих територіях, так, зараз звільнених. І ми розуміємо, що активні бойові дії в населених пунктах – це також ризик для мирних мешканців. Так?
І тому все це, я ж кажу, така радість, це не може бути футбольна, так як футбольна радість за свою команду. Так, тут треба розуміти, що все це вартує дуже дорого і радіти, але не забувати дійсно про величезну ціну, яку ми заплатили за звільнення цих земель. Так, абсолютно з тобою погоджуюся. Ще одну тему, яку я хочу дуже з тобою зачепити. Ти теж, не знаю, амбасадор, провідник, як тобі більше сподобається, української мови. Дійсно, там чула про твою історію, як ти переходив на українську мову. Але зараз все ж таки досі дехто відмовляється її вчити, відмовляється розмовляти, ну, по різним, насправді, причинам. І дехто з публічних осіб закликає, що, мовляв, нам треба продовжувати розмовляти російською мовою, записувати інтерв'ю російською мовою, навіть з деякими, там, не знаю, політиками, щоб нас більше людей чули у світі. Як ти ставишся до цього, до такої позиції? Світ, це, звісно, цікаво, але мені здається, ми маємо зараз концентруватися на тому, щоб ми чим займаємося зараз. Ми рятуємо нашу країну. Ми, по суті, намагаємось всі, я не кажу про Збройні Сили України, весь народ зараз намагається об'єднатися на того, щоб зберегти нашу країну. І для того, щоб це зробити, ми маємо бути єдині. Для цього у нас, я так вважаю, має бути один контекст, одне поле. Коли воно розділено мовою, ми живемо трошки в різних світах, тому що саме інформаційне поле формує нас часто наш світогляд, наші думки, формує від того, яких ми дивимося блогерів, яких ми дивимося експертів, яких ми читаємо журналістів. І я вважаю, що бути в одному просто моменті і дійсно єдиними, ми маємо бути в одному контексті. А мова прекрасна, це розділяє, такий водорозподіл такий виходить. Це перше таке, да, про контекст. По-друге, ну, чисто емоційно, це мова людей, які стоять за посадкою і вбивають наших хлопців і дівчат. Це мова ворога для мене, і я від цього емоційного аспекту я просто не можу відмежуватися. Для мене цією мовою говорять ті люди, які вбивають наших людей, і цією мовою говорять ті полонені, яких ми беремо. Так? І на нашій стороні, на жовто-блакитній, тут говорять українською. У нас, наприклад, я не знаю, як в інших бригадах, я знаю, звісно, що є російськомовні військові, у нас мова спілкування українська, і навіть ті, хто до 24 лютого спілкувався російською, вони переходять на українську мову, що це одна з тих наріжних каменів, за що ми тут боремось. Ми ж боремось не за шмат землі. Шмат землі, ми мов землі воюємо. Ми воюємо за свою ідентичність, за те, тому що шмат землі ми можемо будь-то зняти, орендувати, правда? Ця ідентичність включає нашу культуру, нашу мову, наші традиції і нашу державність. Ті чотири складових, я вважаю. І без української мови, цього української культури і традиції, я, наприклад, не уявляю. Тому хто, окрім нас, цю мову захистить, перше, а друге, хто її буде розвивати, хто нею буде спілкуватися. Якщо цією мовою не будуть спілкуватися на вулицях, якщо цією мовою не будуть освічуватися в коханні, якщо цією мовою не будуть писатися нові вірші, то всі книги, всі надбання нашої культури, вони просто покриються пилом і зникнуть назавжди. Вони нікому не буде цікаво. Ця мова має бути жива, і окрім нас, її ніхто не збереже. Дякую тобі дуже за ці слова, насправді. А як ти взагалі думаєш, чи треба ще до сих пір звертатися до росіян і до чогось їх закликати? Бо це українці теж деякі ще роблять. Так, я знаю, що деякі роблять, і я проробив таку спробу. Щоправда, вона була марною. Мені написало багато росіян в особисті повідомлення, і єдине, що я не можу сказати, це фейспалм. Навіть опозиціонери, з якими я був знайомий ще з часів там Болотної площі в Росії, і які підтримували наш Майдан і мріяли там про свій Майдан, все одно вони настільки перелякані, настільки в голові, вони дійсно, ну, це
інша країна, да, вони кажуть, що я можу зробити? Я ж от запостила вже на своїй сторінці, що я проти війни. І все, що ще я можу зробити? Ми щодня втрачаємо людей, ми втрачаємо щодня двоє дітей українських гинуть через війну. А ви кажете, що ви постіг зробили в Фейсбуці? Ну, тобто, я не розумію, ви що, нічого не можете зробити? Якщо, от я тут згадую, 100 років тому, навіть трошки більше, написані слова їхнього Льва Толстого, що чесний чоловік в Росії должен сидіти в тюрмі. От такі зараз времена в Росії. От зараз в Росії знову настали такі часи, що чесна людина має сидіти в тюрмі. Є зараз шлях диверсій, вони мають палити військкомати, підривати залізничні шляхи, палити палива російських, не платити податки цій терористичній владі. Але у нас тут є велика проблема. Значна частина росіян підтримує війну. Тому можна пробувати до них звертатися, але я думаю, що справа навіть не в Путіні. Тут ще й наша велика помилка, тому що Путін, по суті, зараз заручник ситуації. Він зараз не може піти з України, тому що росіяни, його народ, хоче війни з України. Вони хочуть винищення українців, вони хочуть, щоб Україна стала. І цього хоче не тільки Путін, від нього це вимагає його народ. Тому я тут вкотре підкреслюю, що ми воюємо не з Путіним і не з російською армією. Ми воюємо з Росією, з нашим одвічним ворогом. І це війна України проти Росії, а не війна ЗСУ проти там Збройних сил Російської Федерації. Тому це треба розуміти і так само ставитись, от вміти провести розподіл між собою і Росією, перестати повністю дивитися російських блогерів, фінансувати їх через це, слухати російську музику. Я в шоці, Юлія. Я вчора побачив, що у нас в топ-10 української музики прослуховування Моргенштерн. У мене реально це в голові не вкладається. Я не знаю, як він там за війну чи проти війни, але він клятий росіянин, який є частиною ворожого нам народу. Я не розумію, як можна під час війни слухати це, і це на території України. Тобто я вважаю, що нам треба трошки витверезитись, воюють не армії з нами, і нашої поразки хочуть російський народ. Так само треба з гідністю ставитись і не споживати їхні продукти того народу, який є нашим ворогом, при тому одвічно. Слухай, але тут ще, знаєш, я з тобою повністю теж погоджуюся знову. Тут ще цікава позиція, насправді, деяких європейців і деяких американців, насправді, що таки просуваються тези. Ось днями там я читала, здається, Економіст, там у них був текст про те, що треба якось зараз підтримувати, вітати там тих росіян, які виїхали до Європи вже після початку повномасштабного вторгнення, да, так звану російську еліту. Тому вони ще до сих пір вважають там когось елітою. І треба їх підтримувати, щоб потім можна було з ними вести комунікацію. От як тобі така думка? Ну, я думаю, що це хибна думка. Ну, ті росіяни, які трошки розумніші за своїх співгромадян, вони зрозуміли, що корабель тоне, і побігли з цього корабля. І нам, я думаю, якісь перемовини і зробити якби Росію з людським обличчям не вдасться ні нам, ні європейцям, ні росіянам, це ні американцям. Це вже намагалися робити в 91-му році, якщо ви пам'ятаєте, допомагала і Європа, і Америка, і намагалися там побудувати демократію, але не виходить. Я думаю, в тому вигляді і в тих кордонах, в яких зараз Російська Федерація знаходиться, вона не може існувати і не має існувати, як ми бачимо всю історію, як мінімум з 91-го року, от саме історію Російської Федерації, це країна-терорист, яка крок за кроком продовжує жити в архаїчних уявленнях імперських, постійно зазіхати на інші землі, якби ж то землі. Вона винищує дуже багато людей всюди, куди не приходить.
думаю, що зараз світ має об'єднатися не над тим, щоб підтримати росіян, які побігли з Росії, а об'єднатися навколо того, щоб Російська Федерація перестала існувати в тому вигляді, в якому є, а саме розділилася на оці всі народності у них, та, є великі, Тува окрема, Уфа окремо відділилася, і так далі, оце можливо в такому вигляді, не в вигляді великої такої державної конструкції, вона зможе спокійно себе почувати з маленькими арміями в кожній, а не одна велика армія, яка шкодить всім сусідам, і не тільки сусідам, якщо ми згадаємо Сирію. От, тому я думаю, ось навколо чого треба об'єднуватися. Так, це точно. Хочу ще спитати у тебе про таку чутливу тему, теж ти її піднімав, і насправді тобі дуже вдячна за це. Ти писав про суспільство ветеранів, про те, що нас очікує суспільство ветеранів, що в принципі, да, враховуючи наслідки війни. А як ти бачиш, чи відчуваєш, чи на багатьох твоїх побратимах і взагалі, як ти це відчуваєш, що відіб'ється війна і що дійсно можуть бути там, ну, якісь такі масштабні наслідки? І що насправді з цим робити вже зараз треба? Робити треба точно вже зараз, тому що багато людей вже повертається трьохсотими, тобто скаліченими або пораненими різним ступенем тяжкості. І у нас вже є тисячі родин, які втратили свого, ну, годувальника, члена свого родини, і з ними також треба працювати. Тут проблема взагалі величезна. Я не знаю, як ми будемо її вирішувати, тому що така кількість людей, ну, Європа такого не бачила взагалі, ну, як мінімум з 45-го року, 46-го. І головна проблема тут, звісно, буде алкоголізм і суїциди, і це вже є проблемою. Це вже є проблемою. І у нас у кожного різний рівень стресостійкості, але війна – це просто найбільший стрес, який може бути в твоєму житті, по суті, здебільшого. І якщо на це ще й накладаються якісь сімейні проблеми, то це все призводить або до алкоголізму, або до суїциду, або до одного, а потім до іншого. І тому з цим треба якось боротися. Я не спеціаліст, але я просто розумію, що ця проблема буде настільки тотальна, і що навіть якщо ми переможемо завтра, то післязавтра ми продовжимо втрачати військових через суїциди. Тому що це реальна проблема, і троє моїх знайомих вже вчинили суїцид за останні місяці, і один з них не вижив, один вижив, другого врятували, третього врятували. Ну, тобто, це реальна величезна проблема. У мене таких думок немає, але я не можу це зрозуміти до кінця, тому мені тут складно щось порадити. От, але я думаю, що держава має щось над цим подумати. Я бачу, що вони там запропонували програму там дешевих кредитів для ветеранів, щоб відкривати свою справу. Це цікаво, але для такої мізерної кількості людей, ну, просто люди шоковані тим, що вони переживають, особливо ті, що знаходяться на передовій, і психіка багатьох людей просто не здатна це витримати. І тут же не забувайте, це ж не просто люди якісь військові в пікселі. Це люди зі своєю історією, у яких і так були проблеми в мирному житті, і тут ще це все накладається. Або от останній буквально приклад, мій побратим. Успішний айтішник, багато заробляє, дуже розумний, класна освіта. І зараз він втратив ногу. Тобто він не може просто з цим звикнутись, він зовсім інше своє життя уявляв, він зовсім по-іншому це все малював. І як з цим всім бути, як людей повертати до життя, це от якщо війна для військових закінчиться з перемогою або з ротацією, то для тилу має продовжитись цей період мобілізації для того, щоб мобілізації маю на увазі внутрішньої, так, що не те, що відпрацювали, відсвяткували перемогу, всі розійшлися по домам, будь-як буде.
тил має зустріти цих військових. І я просто можу порадити на емоційному рівні, на особистісному, що дійсно тут такий досить грубий, є, як це сказати, небезпечний, так? Небезпечний світ, це інша реальність. І коли повертаєшся в тил, це повернути відчуття безпеки людини, щоб він не пригинався від гучно зачиненої двері, розумієте, почуття безпеки, душевної теплоти, якоїсь ніжності, оце все, але без гіперопіки, дуже важливо, це мало хто любить з військових. От, оце все треба буде тилу робити. Я не знаю, як ви це будете робити, але це треба. І я також буду намагатись допомогти своїм побратимам, як можу, але, як показала практика, ти служиш з людиною і навіть уявлення не можеш уявити, що вона може вчинити суїцид, а вона це робить. Тобто ти не знаєш, що в голові у людини ніколи, і що там накопичується, і наскільки він не може впоратися з цими емоціями. Тому навіть якщо вам військовий говорить, що все нормально, все одно треба перевірити 5 разів. І там те, що казали, знаєте, хто хоче, нехай пройде психологічну допомогу. Та це так не працює. Я думаю, це має бути обов'язково взагалі обстеження всіх, щоб спеціаліст дав оцінку, чи може, чи ні. Добровільно ніхто не піде. Добровільно це закінчиться дуже погано для всіх нас, і ми будемо реально жити в новинах не від втрат на війні, а втрат через суїцид. От цього дуже хотілося б уникнути. Ну, ти насправді сказав, що ти не спеціаліст, але ти сказав всі речі, які говорять фахові спеціалісти щодо соціалізації, щодо того, що треба зустрічати правильно в тилу, і щодо ніжності, і гіперопіки. Ну, коротше, ти сказав якраз все, що фахові спеціалісти розповідають, і я думаю, що ми зі свого боку теж, як журналісти, маємо підсвічувати ці теми, бо це теж важливо, це теж ще один фронт, бо у нас багато фронту зараз. І ще наостанок декілька таких особистих питань. Я дивилася твоє інтерв'ю, одне з нещодавніх, здається, Суспільному, і ти там сказав, що ти там відповідав на те, як ти ставишся до того, як люди себе поводять в тилу, що інколи там вони ходять в ресторани, там в кіно і все інше, да, і ти закликав, що треба жити насправді, да, і треба підтримувати економіку українську. І там в контексті цього ти сказав, що ти б теж хотів відчути оце нормальне життя, коли повернешся з ротації, там, да, можливо, десь за рік. І я просто хочу в тебе спитати, тобто ти дійсно готовий до того, що ще рік ти можеш провести отак от на фронті, да, без ротації? Так і як. Війна йде, і я навіть себе тяжко уявляю, щоб я їздив насправді у всіх військових, там є 10 днів на рік відпустки, можливості. Я навіть не зміг всі 10 днів відбути. Я пробув 5 днів, я побачився з донькою, і мені захотілося назад, тому що я не відчував там своєї необхідності. Я розумів, що я більш буду потрібний своєму підрозділу зараз, і я не можу так довго знаходитись так далеко, тому я повернувся навіть завчасно з відпустки. Я думаю, що не ще рік, тобто я мав на увазі, що загалом рік, так, зазвичай в АТО було, так, да, тобто да, да. Півроку, і ще півроку, я думаю, це буде нормально, і навіть, ну, якщо чесно, я думаю, більше просто не можна. Я бачу, що ми починаємо втрачати пильність, тому що це ж робота без вихідних, досить стресова місцями, і просто Ми не можемо постійно бути ефективними в такому режимі. Тому я думаю, що треба тим, хто зараз знаходиться в тилу і став на облік військкоматі, готуватися все ж таки до мобілізації, щоб замінити тих, хто вже тут є, щоб вони відпочили як мінімум, потім там можемо повернутися, але якийсь період на реабілітацію, ну, як мінімум, я навіть не кажучи про себе, але я бачу, що багатьом людям він реально дуже потрібний, тому що ми ж більшість з нас мобілізовані і не є військовими людьми,
От, і для нас це все вперше, і багато хто психологічно не був готовий, хтось не був фізично готовий, і так далі, і так далі. Ми тут навчаємось, звісно, але я думаю, більше року просто ми не зможемо бути ефективними, і це буде призводити до зайвих або зайвих втрат і каліцтв, тому що просто ти не можеш бути пильним, ефективним, сконцентрованим так довго. Угу. І наостанок ще питання. Я знаю, що ти дуже любиш і сумуєш за своєю донечкою. Вона в тебе чудова. Я дуже добре пам'ятаю це відео, як ти їй зробив сюрприз. Ну, в мене були сльози насправді. От, як ти зараз з нею підтримуєш зв'язок і чи вдається підтримувати? Ми зізвонюємось по відео десь раз на 4-5 днів, розмовляємо, бачимось, вона дуже хоче повернутися в Україну, і я відчуваю, що ми трохи емоційно віддаляємося, ну вона відвикає, це дитина, вона відвикає, у неї з'являється нове там коло спілкування, якщо там на перших тижнях, ми з нею ніколи так надовго не розлучалися, і якщо в перші тижні вона постійно плакала, як мене бачили, і казала, що хоче швидше до мене, щоб там я її обняв, щоб швидше ми повернулися додому, то зараз я відчуваю, вона вже звикла до цього, що тата по телефону, і звикла до того, що мене немає поруч, і, звісно, для дитини, я бачу, що в неї вже купа інших справ. От. Але я сподіваюся, що там, коли ми повернемось, знову цей зв'язок відновиться. І тут головне – повернутися. А все інше вже впевнений, що ми налагодимо з донькою. Дякую тобі дуже. Так, я обов'язково вірю в те, що ти повернешся і всі наші рідні захисники повернуться. І я тобі дуже дякую за цю важливу і глибоку розмову, і підписуйтесь обов'язково на Павла в усіх мережах, в Інстаграмі, у Фейсбуці, в Тіктоці, багато всього цікавого він там. І в Ютубі. Так, і в Ютубі. Дякую, підписуйтесь обов'язково і до побачення.